курси з медичної допомоги спільно влаштували Мінохорони здоров'я і Державна служба з надзвичайних ситуацій. Усе через підвищення загрози терактів. Зібралися під Києвом, долучили рятувальників, лікарів та пожежників. Вони моделювали небезпечні ситуації, витягували людей з-під завалів, вчили рятуватися самотужки і, головне, не піддаватися паніці. Чи вийшло це у волонтерів, розкаже Марина Остапчук. Це не аварія, не нещасний випадок і не терористичний акт. На полігоні служби з надзвичайних ситуацій проводили спеціалізовані навчання з медичної допомоги. Разом тренувалися надзвичайники і лікарі. Мета занять – максимальна координація дій у надзвичайних ситуаціях. Досвідчені медики і рятувальники давали волонтерам майстер-клас із допомоги постраждалим. Добровольці мали змогу не тільки здобути цінні навички, а й відчути на собі, як це бути потерпілим. Є сценарій, це вибух, який стався в результаті терористичного акту на залізничному вокзалі. Друге завдання – це залучення волонтерів, тобто їхня участь у таких ситуаціях, як вони мають реагувати і діяти. За навчанням уважно стежили радник президента, лікарка Ольга Богомолець і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Розповіли, що хочуть посилити координацію між громадськими рухами і державними органами, а також співпрацю з волонтерами. Наша мета – продемонструвати сходу і заходу, що Україна прагне миру, але готується бути сильною і готується захищати всіх своїх громадян. Організатори планують провести подібні навчання не тільки на Київщині, а й в інших областях. І лікарі, і рятувальники не сумніваються у необхідності і користі таких активних інформаційних заходів. Адже навіть мінімальні знання про надання першої допомоги допоможуть врятувати чиєсь життя. Марина Остапчук, Зоян Бен, ТВА.